І зараз німецький танк випаде. Хлопці, чекайте. Зараз випаде німецький танк. Просто. Друзі, всім привітули! Дякую вам велике за підтримку та перегляди. Хочу побажати всім лише найкращого, бо ви того варті. Бажаю вам щастя, здоров'я! Знаєте, ви самі круті підписники у цілому світі. До речі, поки що не знаю, чи буде це останнім відео на каналі, в цьому році, бо враховуючи ту кількість повітряних тривог на Різдво, скоріш за все, на Новий рік будемо сидіти без світла. Але подивимось, як воно буде. І зробити ще один відос, напевно, можливості вже не стане. Тому одразу, будь ласка, попіклуйтесь про себе, купіть свічок, завантажте на телефон гарну музику. Також пошукайте гарні новорічні фільми на лептоп або на планшет. Запасайтесь мандаринками, теплими ковдрами, і тоді жодні блетаути не зможуть нам завадити провести цей Новий рік, як планувалось. Бо навіть в темряві ми залишаємось тими, ким ми є. Сьогодні я вирішив знову подивитись, що падає з новорічних кульок, це ідея пана Олега, спонсора каналу. Йому стало дуже цікаво, чи буде щось краще дропатись під кінець. І скажу відверто так, різниця велика. Тому, хлопці та дівчата, не забувайте підтримувати канал. Є посилання на Patreon або на спонсорську переплату. Також радію кожному вашому коментарю та вподобайці. Зараз потроху збираю на жорсткий диск для нових відео, бо з ПК вже нічого не роблю, як раніше. Буду вдячний, якщо підтримаєте на ефірах. Самі розумієте, проблеми зі світлом не дають щось робити з ПК. А на ноуті, пам'яті реально не вистачає. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо! Хоу-хоу-хоу! Ще раз всім привітули, хлопці, дівчата. Цікаво, що мені взагалі випаде. Сьогодні ми будемо відкривати знову-таки новорічні кульки. В останній день тут залишилось 18 годин. І цікаво, чи щось гарне буде дропатися, чи ні. Бо до цього мені взагалі, я на ефірі відкривав, випала Дракула, 8 рівні. Як казав Деді, невже тобі випаде щось краще? Я такий, так. Були б тут 6 рівні, то мені б взагалі Кромвіль Беб випав би. Або 5 рівень мені випав би. Його нема, а мені може випасти. Тому цікаво, бо багато кому і Керо випав, бачив, і СТРВшка. Чи випаде мені хоча б 1/10 рівень з 10 кульок? Це вже питаннячко. Тому обов'язково напишіть, що ви от прямо зараз напишіть, чи випаде мені хоча б 1/10 рівень. Хоча б один. Я не кажу 2, хоча б один. Цікаво. І побачимо, і перевіримо. Я піду почитаю, і ми перевіримо, чи хтось взагалі вгадав, чи ні. Тоді не будемо зволікати. Поїхали. Рушаємо. Тран-дам-дам-дарадам-дарам. Тран-дарам-дам-дарадам. Трандам-дам-там-дра-дарам. Хаця! Довго, каже. Так можна... Оу! Сор! Це класний танк. Це просто смакол. Танчик каєв. Тупо не контриться. Єдиний мінус, він не такий швидкий і вращається не так швидко, як Чаріатір, але барабан, хеш-фугаси, то є файно. То є файно. Давайте ще раз. Ой, у лузі червока калина похилилась. Давай, сядь. Арігато. 8-й. До речі, дуже багато хлопців писали, що їм падав ВЗ-122. Ось, що цікаво, цей танчик, він дропається теж досить так частенечко. Тобто, є танчики, котрі чи попсові, чи в них... Реально такий відсоток гарний, що вони падають. Так, ще раз. Дивимось. Давай виключим світло. І будемо мовчати. Світло є чи не... Хлопці, хто написав, що випаде 10 рівень? Мої вітанечка, ви вгадали. Ви вгадали, що випав 10 рівень? Хоча б на цей раз я побачив, що виключно не 8 рівні падають, а хоча б 10.
моя повага. Ну, щось все ж таки в цих кульках є. Арігато, Хімера. Теж хлопці писали, дуже так частенечко Хімера падає. Чи випаде ще щось цікаве? Ну, подивимось. Мені хотілося б, щоб зараз випав Керосар 5 тонн і було файно. І було б дуже файно. Так. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ну, щось якось на червону, каже, калину не йде. Не йде. А ось коли про світло все файно. Одразу, як треба, одразу щось дропається, тому... Давай виключимо світло і будемо мовчати. Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи не... Ма. Сьомий рівень, та що таке? Ну, ні, ну Крушак це класний танк. Мені Крушак випав в прошлому році з новорічної так само кульки. Ось, тобто Крушак це дуже гарний танк, мені він подобається. Я знаю, що не всі полюбляють цей танк. Як я кожен раз кажу, деді, поїхали на Крушаках, ну поїхали. Він каже, не хочу. Ось якщо б на Калібанчиках удвох, але в мене ж та... Калібанчика, каже, нема, щоб на ньому роз'їжджати по рандомам вашому ці. На Калібанчиках я би поїхав. Так, дивимось. 1, 2, 3. Рушальна. Менше за слова, більше за справи. Керо 45 тонн, я бачу. Оч. Скорпіон. Ну, Скорпіон теж непогано. Цікаво, можливо, треба гармошку достати. І зараз німецький танк випаде. Хлопці, чекайте. Зараз випаде німецький танк. Просто. Фашист Ганс, каже, зрадів. Фашист Ганс, каже, оцінив. Оцінив фішку, що... На музику, каже, випаде саме німецький танк. Оце каєв, оце тупо не контриться, оце подобайка. Оце якщо вам потрібен німецький танк, то ви знаєте, хлопці, що робити. Ви тепер знаєте, що саме треба робити, щоб вам падали німецькі танки. Ну ось так це працює, тобто... Ну ось так. Ну іншої, каже, справи взагалі немає, іншого варіка немає. Тільки так, тільки німецькі танки. Ну що, ще раз відкриваємо. Дивимось, що впаде. Взагалі Румпанзер мені дуже подобається. Хочу Керо. Керо. Об'єкт 907. Це вже другий 10 рівень. Дві десятки, це то є файно. Але я бачу, що вони дропаються, точніше, як сказати, 10 рівень тільки там, коли ти відкрив там 4 кульки, так, 5. Тобто не одразу вони... Дропаються, але два десятих рівня, то є файно, то є гарно. Ну як мені подобається відкривати ці кульки, чесно, реально подобається, то була пана Олега Вервольфа, каже, ідея. Ось, ну Невермор сказав, хочеш знімай, хочеш не знімай. Тобто не всім це цікава ця тема, я розумію, але, чесно, відчуття приємне. Відчуття приємне, хоча б побачити щось цікаве падає, не падає, як воно відбувається. Ну що, останнє? Давайте німецьку. Чи не будемо? Не будемо цим користуватися. Де скажуть, що ти підкрутили німецький, оці не треба. Фашистганка, йди, відпочивай. Так, Керо, about you, Керо, about you. Ну, СТРВ, це ви знаєте, це коли 10 разів вже відкрив, то СТРВшка падає. Лансен С, до речі, батьки впав. Це пам'ятаю. Лансен С класний танчик, я би собі його, напевно, теж хотів би, бо Лансен С прикольний, сучасний, класний танчик. Забираємо, і що я можу сказати, якщо ви відкриєте 10 снігових цих кульок новорічних, то вам 100% 10 рівень падає СТРВ. Ну, жарти жартами, але бачили на цей раз хоча б 2 десятих рівні мені впало. Ось, ну, хлопці, дівчата, йдіть сюди, вас всіх, каже, обійму, всім мирного неба, до зустрічі, побачимось в прямому ефірі. Bye-bye.